Давній монастирі Мукачівської єпархії. Під такою назвою вийшов предметно-тематичний каталог, що відтворює історію монастирів за період 1360-1800 років. Видання урочисто презентували в рамках тематичної виставки в Державному архіві Закарпаття. Перше за багато років, можливо, за декілька століть, публікуються документи, які ніколи не виходили в світ. Закарпаття називають другим Афоном. Для нас це приємно, тому що в області діють більше 40 православних монастирів. І кожен монастир має свою історію. Деколи в зв'язку з тим, що мінялася в Закарпатті належність до інших держав нашої землі, і архіви деякі пропали, деякі були вивезені за кордон, але цей титанічний труд, який писався багато років, свідчить про те, що в нас глибока древня історія. Видання містить документи Державного архіву Закарпаття. Фактично, це пошукова дослідницька робота, де загалом опрацьовано майже 10 тисяч справ двох фондів, що предметно проаналізовані та упорядковані. Мова про індексацію, кодифікацію та систематизацію архівних документів. Унікально, що у цьому фонді написано на 6 мовах. Це перша мова, це на латині написано документи, на угорській, на німецькій, на російській, на словацькій, на чеській, на румунській. І тому що у різні періоди нашого Закарпаття було підпорядковані іншим державам. І так склалося історично, що дійсно кожна держава, коли існувала, що ж робила. І для цього це всі документи і ті події, які відбувалися сьогодення, всі збереглися. І ця подія, яка сьогодні відбувається, теж залишиться в нашій історії. Не знаючи минулого, ми не можемо творити майбутнє. Долучились до видання, власне, крім Мукачівської православної єпархії і Державного архіву Закарпаття, ще й Богословсько-історичний науково-дослідний центр імені архімандрита Василія Проніна, факультет історії та міжнародних відносин УЖНУ, Закарпатська облрада. Ініціатор та співавтор книги протоієрей Олександр Монич 15 років працював над реалізацією ідеї. Долучилося до проєкту дуже багато науковців, як з України, так і з-за кордону, європейських. Це Румунія, це Угорщина, це Словаччина. Описано загалом 17 давніх монастирів, які існували до 1788 року, періоду ліквідації під час секуляризаційної реформи імператора Йосифа II, яка відбулася в грудні 1788 року. Монастирі, які описані в цьому проєкті, сьогодні знаходяться частина в Румунії, це Біксад монастир, це монастир в Угорщині Марія Повч, це монастирі, звичайно, сучасної Словаччини, це монастирі Красний Брод і монастир на Буковій гірці. Книга буде цікава науковцям, історикам-краєзнавцям, викладачам та студентам духовних і гуманітарних вузів, а також дослідникам, що цікавляться автентичною церковною історичною спадщиною Православної Церкви Закарпаття. У планах каскадна серія видання. Кожен том матиме свою назву. Так, другий том буде присвячений давнім православним монастирям Закарпаття 1800-1900 років.